Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Цьогорічна тепла весна сприяла достроковому завершенню опалювального сезону. Права на відповідні рішення у влади на місцевому рівні. В обласному центрі почали відключати будинки від тепла 5 квітня. Проте вже зараз обласна влада наголошує – час починати готуватися до наступного опалювального сезону. Батареї в квартирах сумчан більше не гріють. В місті офіційно завершився опалювальний сезон. Відключено опалення за цього будинка. За 8 зверстнями на сьогодні ми продовжуємо опалювати лікарняні заклади. Також виконані наладочні роботи і станція котелі працює в режимі гарячого водопостачання. Приступаємо до підготовки гідравлічних опробувань. Міський голова дає розпорядження обслуговуючим організаціям та департаменту інфраструктури міста вдосконалити систему теплопостачання. Понад 100 будинків, які є в переліку, потребують капітального ремонту теплових мереж. Цей перелік, який у нас був колись 153 будинки, зараз він на минулий рік був 117 будинків, так тільки потрошку він зменшується. Але зараз він також десь біля 100 будинків, які ще потребують капітального ремонту саме теплових мереж. Я вже не кажу про і гарячу воду в тому числі. Я вже не кажу про холодну воду, про систему бойлерів, тому що на останній нараді, Олександрович, ми з вами вирішили, що бойлери – це, мабуть, також першочергове наше завдання. Тому що люди сплачують за гарячу воду. Якщо її немає, якщо треба спускати 15 хвилин воду холодну, щоб вона стала хоча б теплою, то це бойлери. Опалювальний сезон в області пройшли успішно, однак, наголошують обласні посадовці, підприємства теплопостачання не виконали умов розрахунків з НАК «Нафтогаз» і наростили борги до 160 мільйонів гривень. Сумщина – єдиний регіон, звідки обласна влада звернулася до Кабміну, і уряд своєю постановою ухвалив відстрочку оплати боргів до 1 травня. Однак проблему підготовки сум до наступного сезону треба вирішувати вже зараз. Цей опалюваний сезон ми так вже дотягнули. В прямому смислі цього слова, по котельні північного промвузла, то наступний прийде дуже швидко. І нам все ж таки потрібно вирішити питання із схемою теплопостачання і взагалі з альтернативою котельні північного промвузла. Тим більше, що зараз ситуація, я бачу, борги там збільшилися. Але ми бачимо, що кошти використовуються безконтрольно, неефективно. І сьогодні, маючи всі можливості, органи місцевого самоврядування свою функцію не виконують. На обласній нараді жодного представника Сумської міськради. Підсумки проходження опалювального сезону запланували розглянути 16 квітня на засіданні оперативного штабу і на засіданні колегії облдержадміністрації. Тож, зиму пережили і слава Богу. І, в принципі, непогано, що говорити про підготовку до нового опалювального сезону почали вже зараз. Правда, не факт, що зима знову не настане зненацька і сумчани не будуть мерзнути в своїх оселях, як це було минулої осені на території, що обслуговує котельня північного промвузла. Так говорять в народі, мати намір щось зробити – то вже половина справи. Цього тижня на обласній нараді говорили і про нову схему теплопостачання Сум. Хочеться вірити, що з'явиться. Нараду щодо розробки схеми теплопостачання, якої в Сумах немає 2 роки, проводили у лютому. Основним питанням тоді стала відсутність вихідних даних, без яких розробити цей документ неможливо. 2 місяці по тому ситуація без змін. Я думаю, що очевидні речі, що на осінь ми будемо мати ті самі проблеми, які були восени минулого року. Відповідно, потрібно забезпечити сьогодні альтернативу. Альтернативу, вона повинна на чомусь ґрунтуватися. І якраз той документ, про який ми вже 2 роки говоримо, про схему теплопостачання міста Суми, цей документ якраз міг би забезпечити цю альтернативу. Сьогодні розробники схеми мають лише 20% вихідних даних. За словами профільного заступника Сумського міського голови, інформація готується. Розумієте, що сьогодні в місті немає навіть плану, як зробити план. Оце велика проблема. Коли немає плану, немає відповідальності, то не буде роботи. Як би ми зараз не говорили, скільки б ми разів не збиралися. Олександр Іванович, можете сказати? Як тільки всі соберуть дані теплопостачальних організацій за 2018 рік, а вони вже підготовлені. Разом із тим мають надати інформацію про реконструкцію Сумської ТЕЦ та експертні оцінки щодо можливості перевести всіх споживачів міста у зону обслуговування Суми Теплоенерго. За попередніми висновками фахівців, потужності підприємства для цього не вистачить. Зупиняти роботу котельні північного промвузла не будуть, говорить Олександр Журба. КСПУ ніхто не збирається відключати і повністю лишати. Вони можуть продавати теплову енергію на срізі. В чому проблема?
експертна оцінка, зараз йде цей перемичка. Це не означає, що ми будемо відмовлятися від послуг КСПУ. Але це буде перемичка гарантом того, що можуть підставити плече котельні наші. Сьогодні ви говорите про те, що котельня північна промвузла може залишатися. На нараді в НКРЕКП ви говорили про те, що ви розглядаєте єдине джерело генерації, те, про що Олександр Михайлович говорив. Ну, зачем? Продавати на срізі. Ну, це взагалі, ми будемо зараз повторюватися, це абсолютно неоправданий ризик. Борг підприємства за газ на сьогодні складає 162 мільйони гривень. І він продовжує рости. Борги 170 мільйонів, хто буде погашати? Питання в тому, що міська влада навіть не ініціює це питання. Викупити котельню, взяти її в оренду, а заклади комунальної сфери перевести на автономне опалення. Обласні посадовці зазначають, надавали міській владі різні пропозиції, як забезпечити теплопостачанням Суми. Проте відповіді не отримали. На двох сторінках 10 пунктів були надані міській раді нашої робочої групи, яка створена при обласній державній адміністрації розпорядженням голови обласної державної адміністрації. 27 лютого. Пройшло півтора місяці, ви відповіді не надали. Чи згодні ви, чи не згодні, чи опрацювали, чи не працювали. Розробка схеми теплопостачання, говорять представники СУМДУ, триває 90 днів. Тож роботу над документом слід розпочинати вже зараз, аби опалювальний сезон розпочався вчасно для всіх сумчан. Тоня Борзеленко, Олександр Яловець, АТВ. Наприкінці травня Бездрицька та Степанівська громади відчинять для пацієнтів двері новозбудованих амбулаторій. Заклади зводять державним коштом в рамках програми реформування медицини. Їх оснастять сучасним обладнанням та задіють у проєкті телемедицини. Загалом на Сумщині заплановано будівництво 13 таких об'єктів. Реформа первинної ланки охорони здоров'я дала можливість отримати сучасні медичні заклади у селах. Затверджена спроможна мережа, є типовий проєкт залучення місцеві і державні кошти. Тож незабаром громади матимуть нові амбулаторії. На Сумщині заплановано зведення 13 таких медзакладів. У нас вже 12 амбулаторій, скажімо так, в роботі. 13-та амбулаторія у нас трішки відстає, але там проєктні роботи вже у нас здійснюються, виконуються. По 10 амбулаторіях вже будівельні роботи ведуться. Виконуємо таке серйозне доручення, скажімо так, і обласної адміністрації, і на рівні держави все. Все це на рівні Міністерства регіонального розвитку, все контролюється, все виконується згідно їхніх рекомендацій, які були розроблені Міністерством охорони здоров'я та Міністерством регіонального розвитку. Ну, поки що у нас все виходить. Бездрицька громада одна з перших підготувала документи, а відтак одна з перших отримала фінансування і почала будівельні роботи. Для нас настільки нагальне питання було, була в нас амбулаторія, який більше 100 років. Що це приміщення, ну, є така, знаєте, прислів'я таке, скільки бабу не красть, вона дівкою не стане. Так у нас це приміщення амбулаторії, тому дякувати програмі уряду, да? Що по Україні ряд таких амбулаторій будується. Ще 2,5 місяці тому в центрі села поряд зі школою та дитячим садочком було порожньо, а вже незабаром тут буде відкрито сучасну амбулаторію загальною площею 220 квадратних метрів, в якій працюватимуть два лікарі, з'явиться лабораторія та кабінет щеплень. По нашій амбулаторії виконано перекриття, виконано антисептування, вже прокладаються електромережі, також виконується трубопровід під кондиціювання. Вже починаємо утеплювати стіни зовнішні. Обсяг робіт на даний час вже виконано, ну, відсотків 30 вже є. Сьогодні, говорить перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Макперов, вся команда працює, аби в максимально стислі терміни побудувати амбулаторії. Амбулаторії – це як один з елементів реформування сьогодні країни, тому що сьогодні реформується і новий освітній простір, ми бачимо нові українські школи, да, і ті перетворення, які відбуваються в Сумській області. Сьогодні реформується первинна ланка медицини, за нею буде на черзі і вторинний рівень спеціалізованої допомоги. Тому я думаю, що результати можна побачити наочно. Семитисячна Степанівська громада теж в очікуванні новобудови. Тут амбулаторія більша – на 4 лікарі. Селищна громада вклала 1 200 000 гривень своїх коштів та отримала підтримку від держави. Адже вартість робіт перевищує 9 мільйонів. Ми хіба що могли відремонтувати, і то, можливо, не так уже якісно, існуючу амбулаторію, вік якої вже понад 100 років, самої будівлі. А нову ми не побудували. Таких коштів у нас вільних немає. На жаль, але держава, підтримуючи об'єднані громади, підтримуючи їхній розвиток, надає таку можливість, і ми її використали. За підсумками тендеру, будівельні роботи в амбулаторіях області проводитимуть 3 сумські компанії, одна полтавська і харківська. Підрядники говорять, проекти будівель цікаві, а головне – функціональні.
Предусмотрено деревянный каркас с утеплителем 200-ки. Сам конструктив здания, я думаю, оно будет теплое. Своя автономная котельная. Все технологии по минеральным ватам, они соблюдены, заложены именно те, которые на сегодняшний день применяются в строительстве. Поэтому, я думаю, заказчик и, скажем так, эксплуатирующая организация будут довольны. Ті органи місцевого самоврядування, які вклали власний ресурс, не чекаючи підтримки, розпочали будівництво або ремонти, отримують фінансування на обладнання. Вся спроможна мережа повинна відповідати табелю оснащення і працювати за проектом телемедицини. Крім цього, мати автомобіль. Всі ці 13 амбулаторій будуть також забезпечені автомобілями, тобто сімейний лікар буде з авто, яке зможе пересуватися відповідно по сільській місцевості, це буде позашляховики. Тендер вже проведений, переможці визначені. Я думаю, що найближчим часом ці автомобілі будуть поставлені в Сумську область, ми також зможемо їх показати. І, скажімо так, закінчення будівництва амбулаторії якраз повинно співпасти з тим, з поставкою цих автомобілів. Амбулаторії Бездрика та Степанівки запрацюють вже на початку літа, а роботу по решті 11 мають завершити до осені. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Будівельні роботи тривають і в Сумах. З міського бюджету виділили 9 мільйонів гривень на реконструкцію колектора. У центральній частині Сум встановлюють 460 метрів нових поліетиленових каналізаційних труб. І, до речі, підрядник обіцяє прокласти їх без розриття вулиць. Величезні труби, будівельна техніка та шум. Навпроти центрального ринку проводять реконструкцію колектора, збудованого в 1977 році. Сумчани стежать за ходом виконання робіт. Ну, щоб менше запаху було, розпространялось по городу, пускай відремонтують. Тільки треба все ж вовремя робити. У нас же ж, ви знаєте, завжди, коли петух клюнув кудись, тоді це все робиться. Коли прорве, тоді ми бачимо, а так Бог його знає. Покуда, мов, все нормально, а там хто його знає. Ну, мені кажеться, труби вже дуже старілі, треба все ставити сучасне, пластик. Так що я тільки привітую, що вони роблять. Так каналізацію давно все міняти треба. Вона ж вже столітня. То, що вони роблять, дуже добре. Так, да, треба. От там постійно запах такий йшов. Я потім кожен день сідаю з базару туди, і там запах взагалі. Запах там. Надо, звісно. Рік тому на перехресті вулиць Іллінська і набережна річки Стрілки стався порив колектора, розповідає головний інженер міськводоканалу. Коли почали латати труби, з'ясували – необхідні капітальні роботи. Замінити даний колектор діаметром 1000 і 1200 – це в районі кілометра 308 метрів. Це колектор, який збирає стічні води від населення. З вулиць Герасима Кондратєва, Петропавлівська, Шишкарівська, Покровська і подає їх, транспортує на КНС-2. Слава Богу, була розроблена проєктно-кошторисна документація, з міського бюджету виділені кошти. На цей рік це 9 мільйонів, що становить 460 погодних метрів заміна. У листопаді минулого року оголосили тендер на понад 36 мільйонів гривень. Переміг сумський підрядник, який взявся провести роботи за 29 мільйонів. Всього по проєкту 1 кілометр 308 метрів. Зараз планується понад 400 метрів. Розривати дороги не будуть. Реконструкцію самопливного колектора проводять шляхом санації. Санація підрозуміється, що в стару трубу затягується нова труба. Тобто железобетонну трубу затягується поліетиленова труба. Такі труби прокладуть від вулиці Першотравневої до Лугової, де розташований Євробазар. Срок його роботи років 50 вже. І аварійна ситуація була на ньому, от, возле універмага Київ. На даному етапі ми проложили 230 метрів труби, замінили. Устранили эту аварийную ситуацию, поставили 5 колодцев. Сейчас мы готовим новый участок 267 метров 800-й трубы, она за моей спиной эта труба. Собираем плеть, готовим котлован и будем опять санировать. Для завершения цих робіт вистачить 9 мільйонів, які вже виділили з міського бюджету. Ми третій рік поспіль ми робимо заміну наших мереж водовідведення. Ми зробили, можна так, що ми вже
убезпечили техногенну катастрофу в Курському мікрорайоні, тому що ми зробили колектор Посіченого і Панфілова в минулому році. Позаминулому році ми убезпечили сьогодні Роменський мікрорайон повністю, повністю частину приватного сектору Ковпаківського мікрорайону, тому що ми зробили комунікації від вулиці Роменській до другої Канаєски, яка знаходиться на вулиці Логовій біля центрального ринку. Зараз ми робимо ремонт і хочемо забезпечити безпечність водовідведення, водопостачання центральної частини нашого міста і приватного сектору Зарічного мікрорайону. Для заміни ще майже кілометра труб самопливного колектора необхідно 20 мільйонів гривень. Кошти планують залучати з міського та державного бюджетів. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. Цього тижня на площі Незалежності мітингували батьки інсулінозалежних дітей, бо із січня не отримують медичні препарати за державною програмою. Представники обласної влади погоджуються, коштів на інсулін надійшло втричі менше від потреби, але не розуміють, чому не допомагає міська рада. Там відповідають, зайвих грошей не мають, бо обласна рада перевела своє підприємство у район і бюджет Сум втратив 74 мільйони податків. 12-річний Кирил хворіє на діабет 3 роки. Хлопець робить ін'єкції інсуліну перед кожним прийомом їжі. Останні 2 місяці медикаменти для нього купує не держава, а батьки. Я знаю, що мої родичі можуть дозволити його собі, але обідно, більше всього тим людям, які не можуть собі його дозволити. Чому доводиться просити ліки, без яких просто загине, не розуміє і 16-річна Ксенія. Інсулін – це наше життя, без нього ми через 2 дні і все, або кома, якщо нас повернуть до життя, то повернуть, а якщо ні, то це все. І це реально важливо. Чому? Я вважаю, що діабетики – це теж люди. Чому? Це теж діти. Чому вони не мають радіти життю, як всі інші? Аби придбати інсулін на місяць, доводиться платити не менше 3000 гривень, розповідають батьки. Задля порятунку дітей витрачають останнє і навіть беруть гроші у борг. Останнього разу отримували деякі батьки у січні, а є такі мами, які навіть до Нового року отримували. Тобто ці 2 місяці ми ділилися один з одним, ми виживали на запасах власних. Зараз ситуація таким чином склалася, що наших запасів вже зараз немає, але без інсуліну такі дітки 2-3 доби і впадають в кому. Тобто це є питання життя. У Сумській області на діабет хворіють 170 дітей та понад 5 тисяч дорослих. Загальна потреба регіону в препаратах інсуліну – 49 мільйонів гривень, говорить начальник профільного управління. На 2019-й від держави отримали менше 16 мільйонів, тобто 32%. Ми маємо, і я можу їх зараз продемонструвати, масу листів від Міністерства фінансів, Міністерства охорони здоров'я, уряду про те, що так, держава допомагає цій категорії пацієнтів, але 30%. Решта, ви маєте розуміти, що за останні 5 років в зв'язку з децентралізацією фінансів, власних фінансових ресурсів в бюджеті, вони збільшились в 42 рази. Тобто сьогодні сільський бюджет, бюджет ОТГ має можливість для того, аби кошти першочергово направити для збереження життя і здоров'я пацієнтів. Саме тому, говорить Сергій Бутенко, наприкінці минулого року обласна влада звернулася до всіх міст та районів із проханням передбачити у місцевих бюджетах кошти на інсулін. Я вам хочу навести приклади. Ямпільські, Серединобудські райони – це дотаційні райони. Проте на 19-й рік в бюджет вони заклали 700 тисяч плюс до цих коштів державних в Ямпільському районі, 300 тисяч в Ізбудському, 1 100 000 заклав Сумський район на своїх же жителів. Заклала навіть Боромлянська ОТГ 72 тисячі. Шановні батьки, місто Суми, щоб ви розуміли, бо я так розумію переважно, заклало 0 гривень. Міські посадовці запевняють, готові виділити кошти, коли обласні комунальні установи, які змінили юридичні адреси з міста Суми на райони області, повернуться і почнуть платити податки до міського бюджету. Міська рада, зважаючи на попередній досвід, готова була би виділяти кошти, якби діями обласної влади ці кошти не були виведені на різні інші потреби, якими зараз опікується обласна влада. 74 мільйони було б наддостатньо, аби забезпечити і потреби в інсулінах, гемодіалізах. Проте, на превеликий жаль, міська громада зараз обкрадена в цьому плані. Відповідно, вільного ресурсу немає. Такі відповіді учасників акції протесту не задовольняють. Адже інсулін життєво необхідний вже зараз.
Я батько дитини, в якої цукровий діабет, я сам діабетик, у мене стаж 12 років з діабету. Тобто я знаю, що це таке і наскільки це важливо. Заступник міського голови запрошує на перемовини 8 протестувальників. Люди наполягають, обговорювати проблему будуть публічно і всі разом. Коли Максим Галицький йде, батьки вирішують йти слідом. У кого немає, я кажу, помітьте. У кабінеті розмова продовжується. Відповідьте, будь ласка, на вопрос публічно. Дві цифри. На 19-й рік скільки заложено на інсулін? Скільки заложено на євробарі? З міського бюджету дофінансування наразі немає, оскільки дані кошти не повинні були бути заплановані, а мали бути виділені у випадку нестачі. Нестача є. На сьогоднішній день ми шукаємо, з яких програм ці кошти необхідно. Не перебивайте, будь ласка. Не перебивайте, будь ласка. Що стосується євродворів, то це не є моїм профілем. Я за це питання відповісти вам прямо не можу. Профільний заступник мера обіцяє розглянути питання забезпечення інсуліном на депутатській комісії. Згодом на її засідання прибуває міський голова. Ми це і так розуміємо, що ми маємо відповідні повноваження. Але якщо ви, шановні керівники області або державні можновладці, якщо ви приймаєте програму, і в програмі ви чітко прописуєте, що 14,8 мільйонів ви профінансуєте, то, будь ласка, дайте ці можливості. Якщо в минулому році така ж сама ситуація була, тільки наприкінці року, то в цьому році чомусь, це вже в першому кварталі, буде зібрана позачергова сесія і буде відповідне реагування. Хоча я на місці зараз керівника обласного управління Бутенка звернувся до обласної ради, зібрав би сесію і перерозподілив би кошти з кінця року на початок року, що можна було б зробити і закрити таким чином, щоб це вони виконали свої повноваження згідно їхніх програм. За словами Олександра Лисенка, міськрада може скоротити будь-яку програму, але не соціальну. 1,2 мільйона ми будемо кожен місяць знаходити для того, щоб забезпечити саме вас. І ваших дітей, і дорослих, кому це потрібно. Позачергову сесію міський голова обіцяє зібрати у вівторок, 16 квітня. Тетяна Мостіпан, Олександр Яловець, АТВ. Очільник області Микола Кличко вважає, що ситуація, яка склалася з інсуліном, то зона спільної відповідальності держави і місцевих органів влади. Навіть ті райони області, які є на півночі, які є навіть недостатньо профінансовані по багатьох програмах, і в яких обмежений бюджет вони виділили кошти. Там Ямпільський район декілька сотень тисяч виділив навіть на це. А чому місто Суми не виділило кошти, тут нам не зрозуміло. Угу. Я впевнений в тому, що міська влада розбереться, виділить ці кошти. А казати про те, що ось область, нібито обласна рада там забрала якісь кошти з міського бюджету, ну це такі примітивні досить речі і примітивні технології. Тому цілком можливо знайти джерела фінансування для цього питання, там не така вже велика сума. Посади своє дерево. Освітяни Сумського району і учасники шкільного лісництва «Паросток» спільно попрацювали на території Сумського лісгоспу. Квітневого ранку учні 5-ї школи поспішають не до класів, а до Сумського лісгоспу. Спільно з однолітками з учнівського лісництва «Паросток» вони традиційно долучаються до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». А на землі росте зелене диво. Це диво ліс. Де він росте, то скрізь красиво. Всеукраїнська акція «Майбутнє лісу в твоїх руках» започаткована Державним агентством лісових ресурсів у 2005 році і проходить на Сумщині вже в 14-те. Триває вона з 21 березня, коли з ініціативи ООН у світі відзначають Міжнародний день лісів, і до Дня довкілля 21 квітня. Відтворювати ліси – це основне завдання лісівників. І ми прагнемо, щоб люди знали про нашу роботу якнайбільше. Як вирощується ліс, за якими критеріями призначаються рубки, про охорону та захист лісів. 2019 рік для лісової галузі України проходить під гаслом «Ліси та освіта». Ліс – легені планети, естетичне і духовне задоволення, відпочинок. З точки зору економічної, лісова галузь і колектив лісівників – це надійні партнери і ефективні господарники, говорять у Сумському районі. Це тисячі робочих місць, це сотні мільйонів гривень в бюджет. А коли говорити по життю, то у нас в Сумському районі дуже відчувається, що там, де є ліс, лісники, як ми говоримо, завжди допомога. Минулий рік
при допомозі держави придбали 3 будинки для діток, позбавлених батьківського права. І сівники саме взяли як шекство над цими будинками, і допомога серйозна. Від урочистостей до практичної роботи школярі заходять до автобусів і вирушають на лісову ділянку. Могрицьке лісництво тут запланували відтворити новими насадженнями цьогорічні зруби і висадять 8 тисяч саджанців дуба. Меч Колесова – головний інструмент лісівника, незамінний з 1859 року. Учасники акції засвоюють детальний інструктаж. Оце корнева шейка, ми повинні посадити, отак повинно бути у землі. Чого? Чого? Пройде дощ, осяде. І попаде отак, значить, вже рости не буде. А поки воно усядеться, якраз десь приблизно отак буде. Угу. Так що сантиметра на 2-2,5 садимо нижче. Лісовий ґрунт щільний, тож праця важка. Попри все, восьмикласники Діана і Давид цілком зосереджені на роботі. Ми саджаємо дерева вперше. Ну, важкенько. Виходить. Ну, да, так, добре. Дуже добре допомагати рідній землі. Власний приклад – кращий спосіб навчання. Поряд із дітьми працюють їх шкільні вчителі і посадовці. Цінність такого дня не в кількості посаджених сіянців, а в самій меті – залучати змалку до створення лісу. Той, хто своїми руками посадив хоча б одне деревце, ніколи його не зламає, говорять лісоводи Сумщини. І впевнені, трудові уроки виховують у молодого покоління відповідальне ставлення до довкілля і повагу до лісівничої праці. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Вишукані вбрання і граційні па. У Сумській класичній гімназії відбувся 10-й ювілейний бал. Темою заходу стала навколосвітня подорож за мотивами літературного твору Жуля Верна. Про переміщення в часі і просторі – наш наступний сюжет. Майже півроку учні та педагоги класичної гімназії працювали над організацією 10-го ювілейного балу. Это праздник, это там, где девочки могут показать, что они красивые, мальчики тоже могут показать, что они красивые в какой-то веке. Репетиції проходили двічі, а то й тричі на тиждень, розповідають гімназисти. Із хореографами працювали відповідально і наполегливо, адже у програмі балу 18 різноманітних танців. Ми повинні віддаватися і повинні розуміти, що таке событие буквально один раз в житті у нас може відбутися. Ми повинні буквально хватати всю на літу і розуміти, що це дуже важливо для нас. Це, безумовно, пам'ять. Ми будемо показувати своїм дітям, своїм внукам навіть цей бал. На один день класична гімназія ніби переноситься у минуле сторіччя. Приміщення з віковою історією поринає у атмосферу балу. Вчителі та гімназисти дивують одне одного вишуканими вбраннями. В цей день наші хлопці, наші майбутні чоловіки, вони вже є чоловіки, безліч компліментів дарують чарівним дівчатам, нам, жінкам, вчителям. Да, ми себе відчуваємо справжніми принцесами. У ювілейному заході беруть участь 35 танцювальних пар. Біля головної окраси гімназії, старовинних сходів, дам і кавалерів зустрічають господарі балу. Вчитель англійської із півсторічним стажем Людмила Іванівна Ковальова – постійна учасниця заходу. Кілька років тому під час проведення англомовного балу вона грала роль королеви Вікторії. Сьогодні досвідчений педагог – господар свята. Я думаю, що в моєму ліце адміністрація вирішила, чому мене вибрати. Тому що за моєю спиною є 10-20 чоловік, творческих людей, которые сейчас на пенсии, но мы их помним, которые сейчас работают. Но вот я как олицетворение вот этих всех людей, я их очень люблю и поэтому согласилась опять-таки на эту роль. Кавалер пані Людмили, її учень, а нині директор класичної гімназії. Бал, когда-то мы назвали его бал в Александровской, это великий и достойный подарок прошлого ради красивого, достойного, настоящего и будущего. Вообще бал – это особая атмосфера. Сегодня в историю войдут два имени. Мы выберем королеву бала и короля вальса. Но я убежден, что каждый участник бала таковым и является. Нарешті настає довгоочікувана мить. Бал оголошують відкритим, і танцювальний зал поринає в урочистий полонез. Музика.
вишукані бальні танці доповнені театралізованим дійством. Тема ювілейного балу – навколосвітня подорож. Це путешествие вокруг света. Ми взяли за основу книгу Жюля Верна «80 днів вокруг света» і на основі цього произведення зробили бал. Подорожувати в часі гімназистам допомагають професійні актори в образі відомих літературних героїв. Ми саме є тими двома персонажами, які пов'язують переміщення такі територіальні танців, тобто англійські, французькі, іспанські, шотландські. А ми, як Філіас Фог і його помічник Паспарту, ми за 80 днів намагаємося об'їхати всю землю і таким чином, якби в сценарії, за допомогою танців. За допомогою танців. Бал в класичній гімназії – це важливий культурний захід для всього міста, переконані його учасники. Наприкінці заходу визначають короля та королеву балу. Королева бала 2019 року, бал Олександровський, Калюх Анастасія. Король вальса Тукін Дмитрій. Які гордо носитимуть це звання цілий рік. В якості нагороди для них – право на індивідуальний танець. Полонез королеви бала і короля вальса в Олександровській. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, ATV. Таким був цей тиждень. А я бажаю вам за жодних обставин не опускати руки та діяти. Бо, як говорив колишній прем'єр-міністр Британії Бенджамін Дізраелі, дія не завжди приведе до щастя, але до щастя привести може лише дія. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.